Це парк імені Тараса Шевченка. Тут знаходиться фонтан-каскад. У ньому розбили 7 світлодіодних елементів. Хто це зробив, наразі невідомо, каже головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернополя Микола Трач. Сталося це цими вихідними, швидше за все, що в темну пору доби вже, так як свідків цього інциденту не виявлено. На даний час управлінням направлено відповідні листи до правоохоронних органів для вжиття відповідних дій для пошуку даних порушників та притягнення їх до відповідальності. Тернополянка Катерина Гайдук каже, що дізналася про те, що пошкодили фонтан сьогодні. Шкода, що цей фонтан розбили, бо він є окраса нашого місця. Бажаю, щоб їх покарали, дали великі штрафи, щоб інші це не робили. Фонтан ремонтуватимуть за кошти міського бюджету, каже Микола Трач. Ремонт там не буде дуже довгий, просто треба їх поки що на даний час замовити, щоб вони були доставці, але зараз в даний час не знати, скільки це буде тривати. І ближчим часом, тільки як вони будуть вже в нас, ми зразу їх проведемо їх заміну. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.